Українська пісня лунає і за кордоном. Сьогодні ми завершуємо цикл сюжетів «Серцем вдома» героїнею, яка про тугу за батьківщину розповідає піснями. Діана разом з донькою в Німеччині з початку березня. Аби розповісти світу про війну, давала акапельні концерти не тільки місцевим, але й виступала на благодійних заходах. Як пісня рятувала від туги за Україною? Дар'я Пшенична розкаже. Пісенні конкурси, репетиції, українська музика та мир – усе це було у Діани Кальметової, керівниці ансамблю народної пісні. Однак одного дня в щасливе життя увірвалася війна. Ніхто не мог повірити в те, що насправді це все серйозно і по-справжньому. Десь тиждень ми сиділи вдома і ховалися так само, як і всі українці, по підвалам. Діти дуже боялися засинати. Ми вирішили, що ми повинні поїхати в безпечніше місце. Цим місцем для родини виявилася Німеччина. Як і більшості українців, родині Діани довелося декілька днів добиратися до місця призначення. Випробуваннями стали черги, важка дорога та ночі без сну. Однак вагому роль зіграла підтримка волонтерів та просто небайдужих. Люди дуже сильно підтримували всіх українців, які приїхали, надавали допомогу, хто чим міг, або транспорт, де треба поїхати, якісь документи заповнити, допомагали з заповненням документів, допомагали з одягом, з їжею. І хоча Німеччина з її старовинними архаїчними вуличками та спокійним ритмом життя одразу припала до душі Діани, однак серце країлося від туги за рідним українським куточком. Коли ми приїхали до Німеччини, моє серце вагалося розповісти всьому світу про наші традиції, українську культуру, українську пісню. І тому, звичайно ж, в перші дні всі почули в нашій місцині про те, як ми співаємо. Ми співали акапельні пісні. Відтак виступи для місцевих переросли у благодійні концерти. Ой, то ж не зозуля, то рідна мати. Гроші, зібрані після благодійних виступів, родина передає на допомогу таким, як і вони, біженцям. Хочеться, щоб справді настав швидше вже мир на Україні, щоб ми могли повернутися до своєї домівки, до своєї роботи і почали жити ще краще, ніж було. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».